поновити дах, прибрати побутове сміття та зробити ямковий вуличний ремонт. Таке завдання окреслили міські чиновники для комунальників, проінспектувавши південно-східний мікрорайон Івано-Франківська. Зокрема, вони з'ясували благоустрій вулиць Хоткевича, Паркової та Молодіжної. Також представники мерії відвідали територію навчально-реабілітаційного центру та закладу дошкільної освіти «Карпатська казка». Нині тут виховуються майже 200 малюків, каже її директор Андрій Мачишин. За програмою НЕФКО будівлю СДО утеплили, замінили старі вікна на металопластикові, а також встановили рекуператори. Надалі підрядники впорядкують покрівлю дошкільного закладу. Садочок запущений 1982 році, вже більше 40 років. Тому десь ресурс є черепиці, яка встановлена, вже використаний і потребує заміни. Є проблеми з цією черепицею, ми її контролюємо, частково замінюємо, яка є в наявності в нас. Але в загальному ми дуже просимо, щоб звернути увагу на дах і з часом поступово, можливо, частинами його замінювати. Також міські посадовці побували на вулицях Надвірнянській, Киселевської та Герцена. Тут після зимово-сольового посипання утворилися вибоїни. Записали багато дрібних доручень, скажімо, десь підщебенити дорогу, як на вулиці Надвірнянській до смітників, десь зробити ямковий ремонт, десь розкопка просіла після зими, треба буде поправити, десь смітники, ну і так далі. Тобто такі поточні роботи, які ми сьогодні можемо робити, і силами наших комунальних підприємств, наших працівників стараємося це все виконувати. Після зими аварійного стану набула переважна більша кількість міських доріг практично у всіх мікрорайонах передмістя Івано-Франківська. Відтак, муніципальна дорожня компанія, користуючись погожими днями, здійснює вуличний ямковий ремонт. Бачимо, що далі треба продовжити роботи щодо облаштування, особливо для дітей з особливими потребами. Ми також подивилися такі реальні проблеми, ямковість. Треба десь позалатати ями, особливо біля навчальних закладів, десь підщебенити в умовах війни, тільки поточний ремонт, якісь невеличкі такі речі, які треба зробити. Ну, але місто повинно бути доглянуте, місто повинно вивозити сміття і місто повинно бути акуратним, чистим. Віра Куцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.